Утеплитися, встановити відеокамери, освітлення, дитячі майданчики на мільйони гривень, реально сплативши при цьому копійки. Поблизу Харкова містечко Чугуїв – одне з лідерів створення ОСББ і залучення державних і міжнародних коштів на реформу житлового фонду. Нині там з майже 200 багатоповерхівок половина сама собі господарі. Що з того вийшло, розкаже наша Тетяна Доцяк. Це райцентр Чугуїв, містечко на 30 тисяч жителів. Один з найяскравіших прикладів успішного управління будинками. 50% житлового фонду – це ОСББ, коли люди самі вирішують, куди витрачати свої кошти. Андрій Клочков – голова правління одного з ОСББ, управляє трьома будинками. Одразу веде у підвал, тут теплопункт. Тут на термометрі видно, що температура подачі 60 градусів. Це клапан, він зараз наполовину закритий. Тобто нам не потрібно 60 градусів при такій температурі погоди. У березні протестували за опалення двокімнатної квартири. Вийшло трохи більше 500 гривень. В той час, як сусіди, без теплопункту майже 900. Очікують економію в платіжках 30-40%. І це без температурних втрат у квартирі. От у мене середня температура менше 20 не опускається. Тобто десь 21-22, то я зараз одягнений. І взагалі хожу зараз в футболці і в шортах. Кожному мешканцю теплопункт обійшовся в копійки, бо це проєкт фонду енергоефективності. З майже півмільйона гривень, які витрачені на матеріали і роботу, 60% повернув сам фонд, 20% дала Чугуївська міська рада і решту компенсувала область. Коли прийшли всі компенсації, нам залишилось погасити 7200 гривень на всіх жильців цього будинку. Звісно, ми одразу цей кредит закрили, тепер ми вже нікому нічого не потрібні, у нас йде чиста економія. Вже з іншого проєкту, обласного, отримали кошти на відеокамери у під'їздах та вулицях і облаштування паркану. За програмою ЄСПРООН в під'їздах замінили вікна. В цілому за 4,5 роки залучили 2 мільйони 300 тисяч гривень інвестицій. І в планах новий проєкт – повне утеплення будинку. А це вже сусідній будинок, двері під'їзду не зачиняються, в квартирах жарко і вікна відкриті. Теплом, за яке приходять чималі платіжки, обігрівають вулицю. Ось рахунок лише за тиждень опалення у жовтні. Так, це максимум неділя, 5-7 днів, от 400 гривень та платіжка наша вийшла, це за минулий місяць. В під'їзді прибирають самі, двірника часто не дочекатися, сходи парадного залатані аби як, і то ледь допросилися, кажуть люди. І це при тому, що жеківцям щомісячно сплачують 5 гривень за квадрат площі. В той час, як будинки ОСББ платять у власну касу на гривню менше. За ці кошти замінили каналізацію, електрику, оплачують працю двірника, бухгалтера та голови ОСББ. Самі вирішують, що важливіше, і контролюють кожну копійку. І це той випадок, коли мерія сприяє житловій реформі. Дуже приємно, коли люди приходять на прийом і кажуть, що там дайте гроші не на ремонт, там відмостки, чи там ремонт покрівлі, чи там замінити якусь трубу. А люди вже самі приходять і кажуть, допоможіть нам попрацювати з тим чи іншим проєктом. Чугуївську міську раду в хорошому сенсі слова називають грантоїдом. За останні 5 років міські ОСББ взяли участь у майже 40 десятках проєктів, як державних, так і міжнародних. А 62 ОСББ скористалися так званими теплими кредитами. А це мільйони гривень, за які встановили освітлення, сміттєві баки, дитячі майданчики, за які утеплилися і зігрілися. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV.